Вас вітає компанія АВ Камін. Представляємо вашій увазі завершений наш об'єкт камінна топка Хокстер, облицювання ламінатом. Продемонструю вам заодно, як працює сам процес горіння. І також подача кисню з вулиці. Перекриваємо кисень. Як ви бачите, камін почав горіти набагато повільніше і вогонь пропав. Відповідно, зараз кисень поступає в камеру згоряння мінімум. Відкриваємо кисень. Камін горить. Відповідно, ви маєте можливість контролювати процес горіння. Якщо бажаєте такий камін, звертайтеся в компанію АВ Камін.